На годиннику 11:48. Рух мостом поки доступний. О 12:10 дорога вже недоступна. О 12:30 частину мосту підіймають. На сьогоднішній момент на Інгульському мосту відбувалося. На сьогодні на Інгульському мосту здійснюється капітальний ремонт електричної частини. Сьогодні здійснювали калібрування датчиків повороту і технологічний підйом на запасному приводі від дизель-генератора і на запасних насосах, які ніколи за незалежної України не запускалися. Сьогодні ми зробили цю роботу. Вона дуже була успішною. Ми тепер сподіваємось, що все буде добре. Підйом крила вдалося здійснити не з першої спроби. Дмитро Сідлецький говорить, неполадок у механізмі немає. Це технологічне питання. Стосувалося калібрування датчиків розвороту. Все відбулося за планом та згідно з штатним режимом. Перевірку завершили, крило мосту опустили, рух транспорту відновився. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.